Із танків та мінометів бойовики напередодні вдарили зі сторони окупованої Горлівки по сусідньому Новгородському. Між населеними пунктами відстань у 5 кілометрів. Навіть не ховаючись, найманці під'їхали до селища підконтрольного Збройним силам і вдарили з гармат. Більше про ситуацію там у сюжеті Ірини Баглай. Мирне Новгородське напередодні ввечері здригнулося від вибухів артилерійських снарядів. Місцеві вже відвикли від звуків війни, а вчора, кажуть, згадали дорогу до підвалів. Ой, та вчора тут капець було. І стріляли, і сверкали. Вчора спугалися? Ну, страшно було, звісно. В підвал біжали? Так, да, вже так хорошо. Туди, попозже. Ну, як потемніло, взагалі сильно. А давно не прятались в підвалі? Так, да, з того року, мабуть. Ще в день бойовики почали традиційно обстрілювати військових зі стрілецької зброї. Снайпера, стрілкотня починалась, ну, це, як завжди, це їхнє стабільне. Потім пішли 120-й ебрин, 80-й ебрин. Чисте вчора подвір'я, сьогодні вранці, кажуть десантники, довелося прибирати. Усе було всіяне такими осколками від мін 120-го калібру. Били ж найманці по самому селищу. Вгатили в окраїну Новгородського, можна сказати, крайні вулиці, от ті, що полужили наші позиції. Влучали бойовики і по місцевому кладовищу. Кілька пам'ятників розтрощили осколки. Але, на щастя, у хати не потрапляли. Ніхто із людей не постраждав. Хоча найстрашніше почалося, коли на вогневу позицію із окупованої Горлівки висунулися три ворожих танки. Танчик під'їхав з тієї сторони, зі сторони десь Горлівки під'їхав, почав працювати по нам і їх коректували. Все ближче, ближче лягало. Він працював із-за лісу. Видно тільки вспишки. У бойовиків, припускають військові, відбулася ротація. Учора, перед тим, як вдарити по Новгородському, найманці пристрілялися по своїх же позиціях, каже військовий на позивний Хруст. Він, незважаючи на щільність вогню, лишався на спостережному пункті, щоб ворог не міг прорватися, тож на власні очі бачив, як промахнулися бойовики. Там знаходяться дві ферми, і, виходить, він якби ховається там. Виїжджає з своєї ферми. Вчора вони працювали, звісно, дуже якби для нас хорошо, для них погано. 5 прильотів по їхніх, і потім 2 вже до нас долетіло. Кипиш, крик такий там стоїть позиції. Звідти вже. Ти що? Ти куди? Куди ти лупишся? Обстріл тривав кілька годин. Військові кажуть, так найманці намагаються їх виманити на відповідь та засікти вогневі позиції. Нещодавно під Горлівку заїхали кілька снайперських груп. Вони нас хочуть заманити, як сказати, в ловушку, хочуть вийти там зі стрілецької зброї, а накрити чимось тяжелим, наприклад, мінами і танком. Бувають такі дні, що тихо, бувають такі дні, як будь-то до них хтось там під'їжджає, якісь професіонали. Тож і учора хитрість ворога не спрацювала. Надвечір десантникам вдалося подавити вогонь бойовиків, і ніч у селі минула спокійно. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер».